В столице прошел 4-й съезд Совета Федерации профсоюзов. Утвердили стратегию развития тред-юнионов в Украине. И озвучили список требований к власти. По словам представителя профсоюзов в парламенте Сергея Каплина, принимая социально значимые реформы, власть обязана учитывать мнение организации и при этом перестать претендовать на ее автономность. Если на Печерских холмах требования профсоюзов не услышат, то столицу ждут массовые протесты, заявил нардеп. Має бути ультиматум до 1 травня, якщо не буде прибрано руки від майна профспілок і профспілок взагалі, ми на нашій маніфестації, нашому мітингу 1 травня приймаємо консолідоване рішення. Міністр соціальної політики вже перестав бути міністром соціальної політики, перетворився в міністра антисоціальної політики. Справедливе підвищення пенсій звелося до стимулювання росту інфляції, росту цін. Маємо поставити на місце нинішню владу, змусити їх нарешті представити програму і перестати займатися маніпуляціями. Затверджена з'їздом стратегія діяльності до 2021 року, європейський вибір, засвідчила, що Федерація профспілок має політичну волю, знає, що робити і як посилювати свій вплив як на більшої громадської організації країни на суспільні процеси